Доброго дня, любі друзі! Вирішила зняти вам невеличке відео, щоб показати, які троянди прийшли мені з Нідерландів. Я заказувала їх та чекала з листопада місяця. І ось тільки в місяці лютому вони мені прийшли. Це голокорніві троянди. Із них дві троянди на штамбі. Ось так вони зараз запаковані. Будемо потрошку розкривати та дивитися. Тут виходить два пакетика. Із них оцей великий – це два штамби. А тут повинно бути 15 троянд. Із 15 троянд 4 чайно-гібридні троянди. Лаурент Каброль. Імператрицю Фарах, мадам Анізет, Чандос Б'юті, 5 Флорибунт, ювілей принца Монако, Коко Локо, Лав Сонг, Макароса, Ред Леонардо да Вінчі. Тут у мене два штамби, із них один Леонардо да Вінчі, другий штамп принцеса Олександра Авкент. Ну, я бачу, що Леонардо да Вінчі більш зелений, краще зложений штамп. Принцеса Олександра Авкент виглядає якось не дуже. Сподіваюсь, що вона приживеться, але ми подивимося далі, як буде. Не знаю, чи є тут пересорт, чи ні. Це буде зрозуміло на першому цвітінні троянд. Також у мене тут є 5 мініатюрних патіо троянд, і всі з них Хайді Клум. Є одна англійська троянда принцеса Олександра Авкент. Також є одна плетиста Кламбінг Пінк Ден Роуз, або це Клемент П'єр де Ронсар. Подивіться, яка гарна в них корнева система, дуже гарна, дуже така насичена, здорова. Видно, що всі корінці здорові. Але треба ще передивитися більш уважніше. Може, щось потрібно буде підрізати. Гілочки теж хороші. Теж бачу, що потрібно щось буде підрізати. Це все будемо робити, коли вже будемо садити їх. Ось так виглядають ці троянди. Можу сказати, що я задоволена. Посилка прийшла дуже швидко з Нідерландів до Ірландії. Приблизно десь 4 дні я чекала. Це дуже швидко, я вважаю. Рози дуже в гарному стані. Також з ними прийшов така підкормка Симбівіт. Будемо її сипати в яму, коли будемо саджати троянди. Це мікорозні гриби. Вони дуже допомагають рости корневій системі та напитувати троянди. Ось така в мене посилочка прийшла. Я дуже рада. Залишилось тепер це все посадити та чекати на перше цвітіння. Також, любі друзі, в мене є такий стимулятор. Підкормка для троянд. Буду її додавати в воду. Троянди буду настаювати у воді приблизно десь 24 години. Це 100% органічний продукт, натуральний, зроблений з ірландських водорослей. Троянди його дуже люблять, а загалом його люблять всі рослини. Тож, додамо його в воду та поставимо наші троянди напитуватися та просипатися, щоб вони добре в нас прижилися. Ось так. Дуже дякую, що передивилися це відео. Гарного вам настрою!